І в гостях сніданку в прямому ефірі Олексій Павленко, міністр аграрної політики України, кандидат економічних наук. До призначення в Кабмін працював на керівних посадах у кількох великих компаніях. Одружений, має двох дітей. Пане міністре, пане Олексій, доброго ранку вам. Доброго ранку. Отже, Америка, Канада. Звідтіля ви повернулися, говорили про економічні зв'язки. Про що домовились? Багато всього. Дуже цікаво співробітництво з Україною. Багато компаній американських хочуть на нас гроші вкладати. Таких компаній, як John Deere, хочуть співпрацювати по техніці у нас збирати. Компанії насіннєві, які хочуть нас насіння вирощувати. Аграрні компанії хочуть в землю входити і вирощувати рослинництво. Uh-huh. Плюс ми дуже цікава країна для будь-яких, скажімо, технологій, які можна впроваджувати. Тут можна будувати елеватори у нас можна в 2-3 рази збільшувати нашу урожайність. Ну і нам потрібні гроші. Одне з питань, що ми спілкувалися з Світовим банком, з IFC, з ОПІК, з американським Ексімбанком для фінансування, в тому числі, техніки наших фермерів. От цікаво, під час вашого перебування в Америці і Канаді, ви помітили, що ви особисто такого помітили, що може бути корисним для України, що можна запозичити? Ой, можна досвід запозичити, знаєте, всі зараз кажуть, біотехнології, ГМО, у нас в Україні є прекрасний родючий ґрунт, у нас нема ГМО, у нас є здорове харчування, органічне, і це також наша ніша. Це те, що зараз в світі це дуже-дуже популярним. І в Канаді, і в Америці це вже визнають, що більше країн і більше ринків хочуть купувати саме українське, якісне, здорове харчування. Кілька фактів я вивчив про Канаду. Ну, по-перше, це країна великого масштабу, друга в світі по експорту, імпорту і експорту сільського господарського призначення продукції. А далі, в Канаді налічується до 200 тисяч, навіть більше тисяч ферм. В Україні трохи більше 40, якщо можете поправити мене. Так от далі, кожен канадський фермер має свій елеватор. Кожен канадський фермер. Практично у кожного фермера поруч з будинком стоять силоси, тобто все автоматизовано. Коли так в Україні буде? Ну, коли буде, коли гроші прийдуть. Ми зараз... Ну, а скільки їх чекати? Ну, ми зараз, дивіться, в Канаді почали спілкування дуже активно просторні зони вільної торгівлі. Для того, щоб і наш бізнес почав працювати наконець-таки з Канади, і канадійський бізнес почав з нами працювати. В Канаді, наприклад, в провінції Онтаріо, 4 тисячі фермерів. Кожен фермер, правильно кажете, має маленьку ферму, 80 корів, і кожна корова дає мінімум 25 літрів молока. Тому що це, відповідно, технології, це гроші інвестовані і в доїльні цеха, і в корма, і в гібриди, ну, самі коров. Так все-таки домовилися про щось? Домовляємося. Ми зараз домовляємося. Ви експортувати чи до нас? В дві сторони. Хочемо в дві сторони. І ми в Канаду, і Канада нас. А там. Скільки часу на це потрібно? Ну, ми хочемо це завершити зараз до кінця листопада. Ага, тобто вже можна говорити про експорт. Таке питання, от глядачі пишуть, дуже цікавить зараз, якщо вже говорити про Україну, то чому зараз зростає ціна на продукти, які є суто українськими? От, наприклад, яблука, які, ну, абсолютно це не залежить від коливання курсу валют. Ну, дивіться, є різні причини. Перша причина буває сезонність. Чим більше яблука зберігається, тим, скажімо, ближче ми знаємо, скажімо, до літа, то ціна збільшується. Те ж саме цукор. Чим ближче до літа, то тим більше закатки починають люди, скажімо, робити консервації, готувати, також ціна підвищується. Ну сезонність. Так, але трішечки може підвищуватися. Друге питання, що це буває, знаєте, плюс, наприклад, те, що це м'ясо, зараз ми чекаємо всі з вами свят, і під свята також м'ясо збільшується, скажімо, ціні, а потім воно вирівнюється. Але є, скажімо, і об'єктивні фактори, як ціна на паливо, наприклад. Для того, щоб яблуко довести з дому на ринок, також потрібно, скажімо, втрати на паливо. І, звісно ж, бачимо іноді спекуляції, що іноді спекулянти також намагаються зіграти на цих коливаннях. Тому, ну, якщо це спекуляція, треба дійсно дивитися дуже обережно і не перекуповувати, не переплачувати зайві гроші. Поговорили про продукти, згадали їх, продовжимо. От, наприклад, салат зі свіжих помідорів і огірків. Зараз справжній делікатес, бо ці овочі, власне, є в Україні. Дуже дорогі вони. Ми порівняли українські ціни на овочі з цінами в європейських країнах. Що ви думаєте? У Німеччині кілограм помідорів коштує приблизно 38 гривень. В Англії та Естонії ціна томатів вища 50 гривень. А ось помідори ми купуємо в середньому за 80 гривень за кілограм. Огірків німці платять, як і українці, десь 40 гривень. Для англійців та естонців огірки коштують значно менше – 25 і 30 гривень відповідно. Наскільки це адекватно, пане міністре? Ви знаєте, це може бути якраз великим нашим плюсом українським, тому що зараз продукція в Україні по собівартості має дешевше, ніж, наприклад, в інших країнах. Наприклад, наші партнери і колеги закордонні кажуть, що, наприклад, та ж сама курятина стала набагато дешевше, тому що на собівартість, скажімо, в гривні, а гривня, скажімо так, якщо прийняти до долару, бачите, що є різниця, було, скажімо, там падіння. Тому
великий плюс того, що у нас є українська земля, податки, зарплати, і це все коштує в гривнях, воно не, скажімо, було підвержено коливанням, і собівартість стала більш цікавою. Зараз нові ринки відкриваються саме тому. Раніше ми торгували з Африкою, так як ти, зараз почали торгувати з американськими країнами, тому що ми пропонуємо дійсно більш кращу ціну і кращі умови вигідні. От. І я сподіваюся, що дуже скоро ми побачимо зараз також з вами і огірки, і помідори, і полуниці українського виробництва. Да, от вже дуже скоро, вже травні, то чекаємо. А от якщо повернутися до експорту, то що ми, яку продукцію будемо експортувати і що до нас будуть ввозити? Про що домовлялися? Ми зараз дивилися, наприклад, цікава ситуація. Ви знаєте, наприклад, я був здивований, коли побачив, що в США ми експортуємо дуже багато меду. І наш український мед дуже популярний в Сполучених Штатах Америки. Да. Ну, дуже цікаво. І якість українського меда американцям вже дуже-дуже-дуже розкинна. Що ще? А плюс цікаво, знаєте, що, наприклад, виробництво меда в Сполучених Штатах, вони самі виробляють в Північній Дакоті. І виробляють це штат, де більш всього українців, вони вважають. Да. Значить, і ми мали розмову, в тому числі, з санітарами, фітосанітарами по свинині, по яловичині. Окремо ми запропонували нашу негемову кукурузу експортувати в Сполучені Штати. Тому подивимося. О, ще такий момент. Ми знаємо, що Канада, там є символ, це кленовий лист. Може, ви домовилися про постачання кленового сиропу в Україну? Тому що це корисний продукт, з нього багато випічки спочине робиться. Не говорили про це? Я привіз додому цукерки з кленового сиропу. Дуже смачно. Зранку якраз діти їли. Да. Ну, хочеться, щоб всі українські діти скуштували таке. Сподіваюся, ті підпишемо зону вільної торгівлі, зможемо. Коли це буде? Ну, я ж кажу, що до кінця року. До кінця року. А в цьому році в агропромисловому комплексі України якісь прориви новаційні будуть? Ми дуже сподіваємося, що ми зможемо все ж таки, перш за все, зробити так звану харчову безпеку. Це як? Так. Ну, це нас зараз завершимо. Посівну, зробимо нормальний врожай, зберемо. От. Ну, і, а те, що стосується інноваційного прориву, ми чекаємо інвестицій. Нас чекають інноваційні конференції. Ми запрошуємо сюди наших іноземних колег, щоб все ж таки почалися будівництва елеваторних потужностей, окремо почали проєкт зрошення по півдню, окремо почали інвестицію в техніку. Дуже цікавий ринок український. У нас є найкраще. Знаєте, казав, що в Росії є гафта, нафта і газ, в Україні є земля і кукуруза. Тобто перші результати мають бути десь восени, так? Ми сподіваємося. Ну, от восени зустрінемося. Пане міністре, ми знаємо, що минулого року Україна зібрала чи не рекордний врожай зернових. І не дивлячись на те, що ми перебуваємо в важкому стані, у нас війна з Росією. Які перспективи в цьому році? Подивимося, поки дуже непогані зараз у нас у зимі. Ми бачимо, що нормально перезимували більш-менш. Зараз посівна рухається планово. На сьогодні 1,5 мільйона гектарів вже посаджено ранніх культур. Чекаємо погодних умов, зараз подивимося, яка ситуація. І, ну, відповідно, щоб, дай Боже, що все буде гаразд. От. І я думаю, що в нас є всі предпосилки зробити нормальний врожай в цьому році. Оптимістично, і це непогано. Дякую. Дякую за цікаву розмову. Нагадаю, що Дісні Данко був міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко. Завжди чекаємо в нашій студії. Веселий, оптимістичний міністр. Ні, до осені ми ще почекаємо. До літа зустрінемося. Бо вже врожай української городини, а якщо ціни попливуть вверх, то раніше то треба зрозуміти, чому це так в Україні відбувається. Дякую, пане міністре.